Це спортивна зала технологічного багатопрофільного ліцею, що на Тернопільській обласного центру. Вдень тут займаються студенти, а тричі на тиждень на художню гімнастику приходять діти. Та щоразу їхнє заняття розпочинається із розминки батьків. Для нас це дуже важко – витягувати ці коври, затягувати, закидати. Кожен коврик, ну, приблизно чоловік шість. І то чоловік шість – це мають бути іменно чоловіки, а не мами. Кожного року тренер Оксана Литкіна шукає залу для занять художньою гімнастикою. Цьогоріч на зустріч пішли у ліцеї. Оренда безкоштовна. До 31 травня. Тобто на літо ми вже приміщення не маємо, ми займаємося тимчасово, тобто у залі фехтування, тобто це вже намагається наш директор вирішити ці питання, щоб діти мали можливість влітку займатися. Якщо ми займаємося в іншому залі, недостатня висота, ми вже не можемо відпрацьовувати з предметами ті елементи або напрацьовувати елементи, які нам необхідні для змагальної діяльності і подальшого розвитку. Це класика, це воно мусить так бути, тому що як футболістам потрібно футбольне поле, щоб вони і відповідне покриття. Так само нашим дітям потрібні оці дзеркала, потрібен станок і потрібно, ну, покриття, воно вже, слава Богу, є, але потрібно, щоб був свій зал. За 4 роки ці грації не раз підіймались на перші сходинки п'єдесталу. На міжнародному турнірі «Нове покоління», який відбувся 11 листопада у Лозовій на Харківщині, вибороли кілька медалей. Боднар Валерія у вправі без предмета і з м'ячем вона виступала, отримала перше місце по кандидатам в майстри спорту. Перше місце отримала Воловик Ксенія, це у номінації без предмета. І друге місце – Юхименко Вероніка. І третє місце – Коцюр Тетяна. Апартаментами для королеви спорту може стати будинок молоді Проскурів, вважає тренер. У міській владі про ситуацію з приміщенням знають. Як запевнив Олександр Семчишин, варіанти є. Ми розглядаємо різні варіанти, треба відокремити безпосередньо зараз секцію, щоб секція художньої гімнастики не залежала, не контактувала з іншими керівниками. Чи можна її розмістити в будинку молоді Проскурів? Про це дуже рано говорити, тому що ми наразі по будинку молоді Проскурів напрацьовуємо концепцію подальшого його використання. Ірина Аріон, Володимир Цаприкін, Юрій Чорний для інформаційного випуску.